Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії народний депутат, член депутатської групи «Довіра» Павло Бакунець. Вітаю. Та політичний експерт Сергій Биков. Доброго вечора. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Протести, шини, судочки з Нацгвардією. Українців евакуювали з Уханю. Де ваша віра, мораль, інтелект? Комаровський звернувся до українців. Закон про амністію учасників Майдану треба скасувати. Венедіктова. Українці з Китаю повернулись на батьківщину. Літак з евакуйованими приземлився сьогодні о півдні в Харкові. Щоправда, з другої спроби. Через сильний туман, бо пілотам довелося зробити 35 кіл над містом, а потім ще й летіти до Борисполя на дозаправку. Із Уханю повернулися 45 наших співвітчизників, 27 іноземців, 22 членів екіпажу, поліцейські та лікарі. На борт не взяли 3 українців та 1 громадянку Казахстану через ознаки недуги. Далі за планом двотижнева обсервація на Полтавщині у медичному центрі Нацгвардії в СМТ «Нові Санжари». Там евакуйованих з Уханю зустрічали з особливою гостинністю. Цієї ночі вони перекрили дорогу, а потім ще й палили шини. Виникли кілометрові затори. Дорогу військовим довелося розчищати навіть за допомогою військової техніки. Не дай Бог поїзд там руху. Їхати до протестувальників довелося і міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. Він особисто переконував людей, що загрози їхньому життю немає. У нас нету в пустыне или на острове выделенной базы. Австралия вывезла людей на остров. Франция вывезла людей в такой же точно санаторий, только побольше. Германия по-своему. Американцы привезли к себе, подержали их 3 дня и вообще отпустили. А что у нас президент не приехал? Только министр. Чего он не приехал? Я побачил, что колотнича, поэтому сел самолет прилетел. Ему поверили люди. А он не приехал. Чего он не приехал, цей Зеленский? Все за него потягли. Слово народа. Какие слово народа? Зараз. Аби автобуси з українцями змогли доїхати до санаторію, нацгвардійцям довелось навіть розчищати дорогу силою і силою відтісняти протестувальників. Можем видеть, как полиция тесняет сейчас людей, которые перекрыли дорогу, разобрали покрышки, там, где была баррикада из покрышек. Можем видеть протестующих. Вот и вы, блядь! Щойно кілька хвилин тому автобуси заїхали до санаторію. В нас зараз ми вам покажемо відео кореспондента «Страна.UA», як це відбувалося. Thank you.
Можу тільки додати, щоб не дати заїхати автобусом, протестувальники розпалили велетенське багаття прямо посеред дороги. І дивлячись на всю цю вакханалію, хочеться процитувати керуючого справами УПЦ митрополита Антонія, який сьогодні сказав, будь-який вірус можна вилікувати. У 100 крат складніше вилікувати розділення, що запанувало у людських серцях. Тож, люди, давайте залишатися людьми. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Павле, депутат чинний, колишній мер, керівник місцевого самоврядування на Львівщині. На вашу думку, чому так зганьбилися наші земляки, які, грубо кажучи, ну ви знаєте краще за мене, що відбувалося саме на Львівщині, коли вірили якимось напівграмотним санітаркам і перегороджували теж, там палили багаття, мається на увазі біля шкла Львівської області? Я думаю, що ситуація, яку ми спостерігаємо в ці хвилини, години на Полтавщині, та й та, яка була вчора на Львівщині, це означає те, що уряд України не здав свого екзамену в такій ситуації. Тобто ми не вміємо комунікувати з людьми, просто пояснити людям, ну, що відбувається взагалі. І уряд повинен це виправити, вони мусять зробити щось, налагодити. Це все бачить наш сусід-агресор, Росія. І ми їм на тарілочці прямо підносимо механізми, і як можна робити розкол в Україні між людьми. І вони працюють, як ми бачимо, дуже-дуже ефективно. Тому, не дай Бог, якщо сталася б якась реальна, не знаю, там, хімічна, бактеріологічна загроза, то в нас не відпрацьовані ні механізми там сповіщення населення, ні механізми евакуації населення, ні механізми, як правильно населенню пояснити і з ним працювати, щоб вони не повставали. Пане Павле, я розумію, що ви голосували за уряд, зараз, можливо, уряд, ви ще дасте шанс виправитися, але чи наші земляки, ну, маю на увазі теж з Франківщини, наприклад, Олег Синютка, екс-губернатор Львівщини, який сказав, що буцімто те, що у Львівську область хочуть привезти оцих підозрюваних на коронавірус, що це кара западенцям за те, що вони буцімто патріотичні. Чи, скажімо, пан Садовий, мер, чинний мер міста Львова, який сказав теж, що Львівщина за жодних обставин не пропустить сюди хворих з Китаю. Хоч вони не хворі. Я не хочу там коментувати слова цих людей, яких ви назвали. Однак, все ж таки, ситуація є поганою. І це для нашого сусіда-агресора, та? Дуже гарний приклад, як можна працювати і без війни на Сході всередині країни. Просто ситуація катастрофічна. Дякую, пане Сергію. Побутує навіть така думка, що Донецький аеропорт, би, якби не розбомбили, то він би Донецький, непідконтрольний, тимчасово непідконтрольний українській владі, що він буцімто би прийняв літак. Я не знаю, прийняв би Донецький аеропорт цей літак або ні. Насправді українська влада зробила найголовніше. Вони повернули українців додому. Це громадяни України, які опинились у небезпеці, і держава за них вступилася. А мене дивують люди, які спочатку казали, ось, поганий президент Зеленський, він не повертає українців. Поганий президент Зеленський, він залишає українців у небезпеці у Китаї. А потім президент Зеленський повертає українців, і президент Зеленський знову поганий. Тобто ми несемо захворювання в Україну. Ну, друзі, ось Павло абсолютно вірно сказав. Влада повинна була пояснити, що жодної небезпеки немає. Ці люди прийшли, трирівневий ступінь діагностики. В них немає жодної підозри на коронавірус. Більше того, незважаючи на те, що ніхто не має жодних підозр до того, що вони хворі, їх все одно завозять не на карантин, а на обсервацію. Тобто на утримання в ізольованих приміщеннях без контакту з іншими людьми. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Доброго вечора. Будь ласка. Ви, пожалуйста, говорите, я вас чую прекрасно, но ви бачили, що робиться в людей, як підготували за межами городів. Ви бачили, як Китай бігом построїв, щоби у нас
Вони кажуть, що ми йдемо в Європу. В яку Європу? У нас сьогодні буде одне зараження. Вимирає вся Україна. Який Зеленський добивається, що українці вимирали? Бо тому, що він не хоче. В нас закривають. Закривають нас больниці. Больниці закривають. Скажіть, пожалуйста, куди нам обратитися, Боже борони, якоїсь зараження, як ми за рибом, не маємо куди обратитися за 30 кілометрів. У нас больниця. Я вам скажу, звідки я. Могилів-Подільський район лишаю, Шаргородський район, больниця нова, закривають. А Чернівецьку больницю теж закривають. Дороги такі, що треба 30 кілометрів їхати півтора години. Яку людину з інфарктом, з інсультом можна туди довести? А як грип, аналізи нема де проробити. Люди, а ви бачите, як за границею роблять. Чому ви не зробили, а зробили таку біду, що люди б'ються? Б'ються з міліцією, бо вони бояться, а гарантії ніхто не дасть. Ніхто, а вони мають бути. Дякую. Наші українці. Я так зрозумів, що це якраз відсутність комунікації уряду, який казав, що нам журналістів не треба, ми будемо напряму спілкуватися з народом. І, власне, ця комунікація довела до того, що людина навіть не знає про те, що на 40 мільйонів, коли 150 тисяч дифтерії, в нас епідемія дифтерії зараз, то це не є біда, тим більше вакцин немає. А коли на півтора мільярдний Китай 75 тисяч хворих на коронавірус, тобто тут ще й... Пане Павле. Я вважаю, що за цей дзвінок є приклад того, що уряду потрібно поставити двійку за цей екзамен. Ну, медичну реформу, до честі, попередній ще уряд починав. Добре, так. А друга ситуація, ну, бо пані згадала зразу і все, і дороги погані, і закриття всіх лікарень, все решту. То та дорога не стала вчора поганою, чи коли прийшов до влади цей уряд, хоча його не захищають, так? Вона проблема була, її потрібно поступово вирішувати. А з людьми, такими як ця пані, потрібно, напевно, комунікувати більше. Напевно, так. Треба просто працювати. Уряд має працювати для людей. Те, що дійсно наша додзвонювачка об'єднала всі проблеми, але це страшний біль. Бо дійсно в нас знищені дороги, дійсно медична реформа знищує українців. Дійсно та політика, яку провадила і попередня влада, і провадить сьогоднішня влада, вона не сконцентрована на інтересах людини. І давайте знову ж таки не робити паніку. Загалом щорічно в Україні від звичайного грипу помирає більше людей, ніж за весь час епідемії в Китаї. Давайте все ж таки схаменемося. Що мене ще зачепило, от ми тут би обговорили, коли уряд так на такому хоче піарити, бо тому що тепер, коли вже там і Аваков з'їздив, вже ніби там, зараз там вже нема що дискутувати, але треба просто розчистити дорогу, то туди поїхав Гончарук, там оперативний штаб розгортають, Зоряна Скалецька аж тепер приїхала туди. Ну чи це не піар? Ну для чого на цьому піаритися? Вона там мала бути, я думаю, останніх 5 днів, скільки вони знали, чи 10, скільки, що там це буде відбуватися. Це після третій день сьогодні, з дня повідомлення Всесвітньої ради охорони здоров'я про те, що карантин, Китай на карантині, і всім підготуватися. Вона там мала бути і проводити роботу з місцевою владою, щоб місцева влада проводила з місцевими депутатами, депутати з місцевими своїми сусідами, своїх вулиць. І вони б не зібралися всі докупи сьогодні. Напевно, так. Ну, вчора вона не могла бути там, відверто кажучи, адже вчора надвечір відбувалося засідання спеціальної урядової комісії з надзвичайних ситуацій, яка з приводу евакуації українців. Але рано зранку вона мала бути у Нових Санжарах або хоча б у Харкові. І дійсно те, що вона сиділа у Києві до останнього, так само, як і прем'єр-міністр, це показує, що цим урядовцям абсолютно чхати на людей. Знаєте, зараз там наша знайома колега Ірина Лютікова, і, власне, вона передала зараз, запостила фотографії, автобуси, які зараз щойно заїхали в санаторій, там всюди порозбивані вікна. Ви розумієте, поліція не змогла розділити цей обурений натовп, автобуси, і таким чином, можливо, навіть відбувся... Не дай Бог, звісно, бо тому що все одно, там якщо навіть буде, не дай Бог, якась підозра, то ще на 2 тижні продовжить, ну, цей карантин. Але виявить собі, до чого... Обсервацію, не карантин. Карантин – це ну, коли хворі, ну, так, обсервація – це... Але під наглядом буде ще тоді на 2 тижні продовжувати. От ви колишній керівник, міський голова, і, власне, як керівник органу місцевого самоврядування, яким чином ви думаєте, могли б ви вплинути
Щоб от так люди не сприймали децентралізацію. Що я не хочу, я їх не пускаю. Нехай друге. Хвильку, але зараз терміново на дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, звідки ви? Вам зайняти в Білорусі. О, цікаво. Мене звуть Інна Прасолова. Я родилась в Україні. Я виросла в цій країні. Так получилось, волею судеб, 19 лет при Советском Союзе я уехала в Белоруссию. И, конечно же, все эти годы я слежу за обстановкой, за тем, как живут. Там остались мои родители, там живет моя сестра, там моя родина. И вот сегодня, когда я вижу, когда я слышу, я не верю, что это мой народ. Народ... который всегда, это ж, ну, это колыбель Шевченко, этот народ, который подарил миру Булгакова, сегодня настолько стал черствым, каким-то, я не знаю, как можно вот поступать так со собственными людьми. Во-первых, мне кажется, Украина, если я сейчас ошибусь, простите, пожалуйста, последняя, кто послала самолет за людьми в Китай. И дякую. Даже я не могу сказать, что люди инфицированы, как можно, так как можно так поступать с собственным народом? Там же точно такие же люди, как вы, как я. Мы же все славяне. Ми не маємо права на то, як... Можна вам коротеньке запитання? Ведемо сьогодні себе. Я теж причисляю себе к українцям. І я розумію, з однієї сторони, я розумію страх тих матерей, які так бояться за своїх дітей. Але ви вспомніте, що ми люди, ми ж не живемо. Дякую. Можна вас запитати конкретне питання? Як ви нас дивитесь, через інтернет чи через супутник? Да, я смотрю через інтернет, я завжди смотрю все через інтернет, звісно. Дякую. І наступне питання. І наступне питання. І наступне питання вам теж хочу задати. Ви відчуваєте українські корені. Особисто ви би прийняли до себе, додому, от людей, яких підозрюють в такій от страшному вірусі? Ви знаєте, в будь-якому випадку, зараз від Чорнобиля, мабуть, якісь є захиста. Можна, мабуть, одягти людину в якийсь костюм, який не буде дихати. І такого людину, звісно, я прийму до себе додому. Тому що, в кінці концов, з однієї сторони можна якусь захисту створити, і з іншої. І вести себе як люди. Дякую вам за людяність. Дякуємо за вашу активність, дякуємо, що ви нас дивитеся. На відміну від інших великих телеканалів, Київська Русь, тобто наш канал КРТ, не заблокував. І ви спокійно можете нас в супутникових пакетах всіх нас бачити. Ми вас перервали, власне, на тій стадії, що як місцеве самоврядування, як колишній керівник. Я ще, прослухавши ту пані з Білорусі, яка дзвонила, один велет духу казав, що Україні інших ворогів не треба, коли українці українцям самі є ворогами. Так, сьогодні ми бачимо, принаймні, той приклад. Вони не хотіли допустити людей в автобусах, так, на карантин, не на карантин, а на обсервацію. Але при тому порозбивали вікна, ну, в автобусі. Ну, то взагалі ненормально. То взагалі просто якийсь нонсенс. Щодо того, як би я себе поводив. Я би, напевно, сьогодні... Я чекав би насамперед, щоб мені подзвонив хтось, так, кого думка була би для мене важливою, так, якби я був міським головою, і до мене в місто, чи не в місто, а хоча б десь біля міста везли би, я б чекав, що до мене подзвонить, ну, я не знаю, очільник якийсь з Києва, та, який запевнить: Павле, ми перевірили, повір мені, все нормально, тільки не робіть, ну, там, бунту на місці, так, оскільки такого не відбулося, то, ну, не відбулося. Тобто, коли немає справжньої, правдивої, об'єктивної інформації, воно заповнюється чутками і якимись плітками. І ті чутки, а особливо негативні, вони наростають просто з геометричної прогресії. Паніка, я вибачаюся, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, звідки ви? Ви в прямому ефірі. Добрий вечір, мене звати Дмитрій, дзвоню вам із Донецька. Будь ласка. Сьогодні весь вечір наблюдаю за всією цією картиною, епопеєю, і хотілося б висловити своє мнение. Друзья, ну это позор, наш общий позор.
позор всей нашей страны. Это позор наших политиков, это позор жителей Саржан. Это и наш тоже позор. На месте вот этих людей, которые оказались в этой сложной ситуации, мог оказаться каждый из нас. Родственники, дети, братья, сестры. И задача политиков была максимально эффективно все это вернуть наших сограждан на родину. А в итоге мы получили с вами историю, которая не налазит ни на голову, никак вообще она не может быть розцінена з точки зрения нормального чоловіка. Я вибачаюсь, ви не представилися. Вам можна таке пряме запитання? Чи прийняли би ви літак з українцем, якщо би тут, на територію матерної України, їх би не приймали в себе в Донецьку? Звісно, би прийняли. Дякую. До речі, я, пане Павло, забув вас попередити. У нас наш телеканал єдиний, який пропускає телефони звідти, дзвінки з непідконтрольної, тимчасово непідконтрольної території. І тому, це для вас, тобто, нас часто дзвонять з Краснодона, з Луганська. Гаразд, пане Сергію, якраз треба більше відрефлексувати на телефоні дзвінки. З приводу того, що побили вікна. От я зараз відкрив сайт УНН, найбільшого новосного агрегатора, найбільшої новинної агенції, Я не бачу тут фотографій розбитих вікон. Більше того, у вас на відео, яке ви зараз показували з сторони UA, також немає. Ну, це відео, коли колона автобусів ще не заїхала. Заїжджала у санаторій. У нас вже є фотографії, є автобуси, це робити вікна. Пане Сергію, стосовно дзвінків, власне, про наше знелюднення і про вираження душ. Тому що сьогодні ще така чорна дата, в нас роковини, дехто називається річницею, святкує, я вважаю, роковини, коли загинули люди, шоста роковини. І тут виявляється, що яка ми Європа? Така ми Європа, як ми бачимо. Така, трошки схожа на Ганну. Але така ганифікована Європа. До речі, там одна пані, здається, з Білорусі, казала, чому Україна. Україна, вона остання ввозила, і ще кілька африканських країн, які взагалі не мають авіасполучення, вони теж повозили. Дивіться, добре, що українці все ж таки повернули. Я скажу за себе, я спокійно готов був би взяти людей до себе, додому, і разом з ними жити, якби їм це було необхідно. Тобто це сьогодні я готовий. Я живу один, в мене нормальна трикімнатна квартира майже у центрі міста Києва. Тобто я можу собі дозволити це. Вибачаюся, можу вас перебити, тому що в нас на зв'язку людина, наш кореспондент Ірина Лютикова, вона зараз там знаходиться, наша колега в Нових Санжарах. Будь ласка, пані Ірино, що там у вас зараз відбувається на цій стадії? Так, добрий вечір ще раз. Дивіться, я підійшла ближче сюди до цього санаторію. Тут дійсно місцеві жителі дуже агресивні. Вони нападали на Нацгвардію, кидались камнями, палками робили барикади. І я коли сюди пробиралася, то горіла барикада. Її якраз пожежники тушили. Мене облили всю водою, все мокро. Дійсно, дуже така небезпечна обстановка. Зараз вже автобуси проїхали на територію з людьми, і санаторій охороняється дуже добре, але місцеві жителі кажуть, що вони настроєні так, що начебто як готові ночі його підпалити, тому що не хочуть дати інфекції розпространятися далі. Іриночко, чи можна задати питання, чи є там так звана поліція довіри, яка для комунікації з такими синіх жилетках? Ні, я не бачила тут поліція діалогу, тут тільки Нацгвардія, це те, що я бачила. Можливо, вони десь є, але я їх не бачила. От бачите, ми, платники податків... Іриночка, скільки там людей загалом, протестувальники на вулиці? Багато, тут багато людей, тут... Ну 100, 200, тисячу? Ну, я думаю, що до тисячі людей точно є. Вони що, будуть стояти до ранку? Тобто яка мотивація? Люди, вони не вступаються? Вони дуже агресивні і вони не розуміють, що робити. Вони кидаються на поліцію і кажуть, що вони будуть стояти до ранку. Ну, і говорять про те, що саме вони готові підпалювати цей санаторій. Іриночка, будь обережна, ми тобі дякуємо і, будь ласка, тримай нас в курсі, якщо буде ситуація ще більше радикалізуватися. От маємо саму свіжу буквально інформацію з місця подій. На наших очах, по суті, робиться нова врадіївка. Ну, вибачте, якщо українці, якщо будь-який, навіть не українець, не громадянин навіть України, на території України заявляє про те, що він готовий вбивати,
Це вже порушення закону, він вже порушує закон. І коли це, тим паче, масова акція, поліція не має дивитись на те, подобаються ці люди чи не подобаються. Вони мають зробити все, аби забезпечити безпеку людей. Там кажуть, є багато ветеранів АТО. Та плювати, ветеранів АТО чи не ветеранів. Ну так не говоріть, будь ласка. Ні, ні, я дозволю собі так казати. Те, що людина ветеран АТО, це не дає йому індульгенцію. Якщо ветеран АТО достає ніж, він стає правопорушником. Якщо ветеран АТО, навіть який захищав і проливав кров за Україну, бере зброю і направляє її проти українця і проти українського правоохоронця, він порушує закон і повинен відповідати ще жорсткіше, аніж звичайний українець, який ніколи не брав в руки зброю. Оскільки ці люди, вони повинні мати більш вищий рівень відповідальності за кожне своє слово та за кожну свою дію. Якщо порушує закон звичайний громадянин, який ніколи не був військовослужбовцем, який ніколи не працював на державу, не був державним службовцем і не був військовим, тоді це одна історія і одне покарання. А якщо ця людина працювала на державу, була співробітником правоохоронних органів, була військовим контрактником, до неї держава має ставитись більш прискіпливо. Дякую, пане Павле. От, власне, я сьогодні особисто чув, коли знімали відео, що якийсь ветеран АТО, це було в Нових Санжарах, він так виступав, що от дивіться, вони народу бояться, я кров проливав за Україну, і зараз не для... я проливав кров і захищав Україну не для того, щоб тут з Китаю різних хворих звозили. Тобто йде таке от знелюднення, така агресивна риторика, а ми знаємо, і ви ж, напевно, знаєте, що, власне, з ветеранами АТО теж ніхто не проводить соціальні адаптації. Є так званий посттравматичний синдром. А вони можуть бути осердням будь-якого бунту, бо тому що вони навчені, вони вміють вбивати і вони знають, як поводитися в екстремальних ситуаціях зброєю. Ну і насамперед в ветеранів АТО ще є загострені почуття, та особливо там почуття справедливості. Ну, для них білий чорний, в них немає. Я просто тільки думаю, чи люди, які там протестують, це місцеві мешканці, і там якраз в тому селищі... А, до речі, селищі, а може політичні якісь замовлення? Якщо що в одному селищі назбиралося так багато ветеранів АТО, щось дуже дивно. Але з іншого боку, якщо я запитався, чи є поліція діалогу, вона, Ірина Лютікова, я ж її особисто знаю, вона на всіх київських тут акціях знімає, стрімить, тому подібне, і вона чітко знає, і вона чітко сказала, немає, я їх не бачила. От скажіть, ми утримуємо... Або... як платники податків. І, власне, вони мали би роз'яснювати людям і не доводити до температури кипіння. Бо коли вже почало кипіти, все, хана, то вже нічого не врятує. Мали. Але тут же охороняє правопорядок не просто поліція. Це Національна гвардія. Це не Національна поліція. І саме тому, можливо, поліції діалогу і немає. Хоча я дійсно вас підтримую, що поліція діалогу мала бути присутня. В тій ситуації обов'язково. Обов'язково мала бути. Мені здається, що якщо людині пояснити елементарні речі про двотижневий інкубаційний період, про те, що попередній літак прилетів і жодного випадку, у мене ось один останній рейсовий літак з Китаю прилетів і не зафіксовано, коли пояснити, що їх перевіряли, що там в літаку є і китайські фахівці, і українські фахівці, і взагалі місцеві навіть це санітарки, медсестри, лікарі не будуть навіть контактувати, їх вивезли з санаторії, там реально будуть працювати тільки бригада фахівців з Китаю. Так, щось воно розганяється, дуже дивна ситуація. Ось що. Але я не можу повірити, що там так багато людей з одного того селища, і так багато з них ветеранів АТО, і вони так... Ви думаєте, що це може бути політичне замовлення, розкидати ситуацію? Не знаю, важко сказати. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Ви прямо в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я з Гадяцького району Полтавської області, пенсіонерка Ольга Миколаївна. Так, Ольга Миколаївна, слухаємо вас. Питання чи репліка? От, ні, у мене репліка. Я підтримую людей в Нових Санжарах. Ви зробили, не ви, наше правительство зробило неправильно. Вони заперли до нас цих китайців, ми ж їх не посилали в Китай. Вони це наші, це не китайці. Вони поїхали заробити грошей. Вони заробляли для себе. А тепер їх переслали до нас на Полтавщину. Навіщо? Це не китайці, це українці. Дякую. Навіщо вони нам на Полтавщині? Ну вони... Заберіть до себе в Київ. І хай вони у вас у Києві. Вони нам не нужні. Ну що з вами всіма сталося? Люди, ну що з нами всіма? Ну, виділи уряд... Ви нас не розумієте, ви пойміть.
Ви знаєте, ні, це ви нас не розумієте, і уряд нас не розуміє. Ми селяни, я селянка, я все життя в селі проробила. І мої діти виросли в селі, вони не були ні за якими за границями. І чого мої тепер діти дожились до смерті в Україні через китайців, які хотіли заробити собі грошей? Чого так? Чому нас ніхто не розуміє? Немає там китайців, там українці. Які вони українці? Я їх туди посилала. Ну, гаразд, ну, я їх туди посилала. Ну, біда послала, люди врятуються. В Україні там... нема роботи. Не можна було працювати в Україні. Ірина Григорівна, там була, там люди поїхали. Можна було працювати в Україні. 30 чоловік, це концертна група з Кривого Рогу. 30 чоловік з тих присутніх, там концертна група з Кривого Рогу, актори, там чи 95-й квартал, чи як. Так, вони працювали там по контракту, вони заробляли собі гроші. Ну, що тут поганого? По контракту вони заробляли гроші. І я категорично против того, я підтверджую. Ви бачили, як побили отам нещасних отих людей в Нових Санжарах. Дякую. О, до речі, я теж бачу, ну, я розумію, трошки брутально, агресивно, але з іншого боку, можливо, так і треба було, щоб локалізувати зачинщиків і одягнути їм кайданки. Ну, бо тому що ми бачимо, що оті мирні протести, коли, скажімо, влада не реагує, або думає, що воно розсмокчеться, воно потім доводить, потім, от ми якраз маємо 6-ті роковини. Секунду, мирні протести, коли загинули, це мирні протести. Коли загинуло, здається, 76 з Небесної Сотні і, здається, 26 з правоохоронців. 23 правоохоронці. Власне, теж така сумна дата і нічого не навчило людей. Розумієте? Да, дійсно, виділили, спочатку, правда, минулого тижня ми говорили 2,5 мільйони, тепер вже 4,5 мільйони виділили під це діло. Але ну, ми не можемо там лишати наших українських громадян в біді. Я щось боюся думати, так, але то той символізм, та, що сьогодні, 20 лютого, і саме сьогодні цей літак, і тут вже ми маємо якісь меседжі про те, що хтось буде щось палити. Відбувається щось дуже незрозуміле і, можливо, дуже небезпечне. Ну, то точно бомба всередині нашої країни. Жахливіша, аніж Донбас сьогодні. Дякую, на свій телефонний дзвіночок, потім ваш черга. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви в прямому ефірі? Добрий вечір. Будь ласка. Я Світловодська, нащо Санжар. Будь ласка. Скажіть, пожалуйста, от кажете на людей. Перше, чого ви знали за цей коронавірус? Чого не підготовили десь? Ну, не в населеному пункті, не хоча б за населеним пунктом, де поменше людей, щоб не будоражити їх. Відповідно, люди бояться. В них нема за що лічитися від такої хвороби. І на Западну Україну, як це дійсно кажуть, а то Брук, то в Харків, то в Полтаву, то ще кудись. Потім, ви знаєте, Україна там... єдина, не можна ділити. Знову, правильний українець, неправильний. А ми не ділимо, там Брук, то ви боїтеся, що там люди пожорщі, там не допустять цього. А ви за те туди, де можна творити, що хочеш. Де люди пожорщі? Ви людей, що хочеш. Ми підготовилися до цього, а тепер що звинувати людей. Дякую. А то шників там і тому подобного, що давайте. Те. Приніть ви там походіть з ними, подивитесь, яке у вас настроєння буде. Давайте, можливо, щоб якось збавити температуру, бо тому що дійсно люди якісь накручені дзвонять. Я не розумію, де служба, яка мала би комунікувати, де прес-служби кожного міністра, в кожному міністерстві є люди, які мали би роз'яснювати. Реально таке виходить, що хтось зацікавлений в тому, що чим гірше, тим йому буде краще. Так, насправді у нас відбувається великий конфлікт всередині України, і це велика небезпека, Павло абсолютно вірно сказав. Але знову ж таки, людей привезли не просто в Нові Санжари і сказали, селіться де хочете. Є військова, є санаторії Національної гвардії. І їх відправляють у санаторії Національної гвардії, з якого прибрали усіх співробітників, куди зараз привезли китайські бригади, китайських і українських фахівців, які разом летіли на цьому рейсі, на цьому борту. Тобто немає жодної небезпеки. Просто я так бачу, що люди в нас бояться східного вітру умовного. І вони бояться того, про що вони не знають. Маєте на увазі ксенофобія? Ні. Просто бояться східного вітру. Це психологічна історія, коли люди бояться того, чого вони не знають. Ага, дякую. У нас є телефон дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Я з Житомирщини, звати мене Володя. У мене два питання до вас буде.
От чому так тільки що жіночка казала, там на Тернопільщину привезли, а чому вони, наші українці, йшли всі в комбінезонах? Розумієте? Ну, от, це... вони видали гроші на комбінезони. У нас є Чорнобиль. Хай вони туди на Чорнобиль везуть. Дивіться, що зробилося в Чорнобилі. А коли зараз вилазить? Зараз дитина 10 років, а вже в неї рак. Розумієте? Я зрозумів. Добре, це таке запитання більш... атомний реактор всіх. Питання вічею. От дивіться, от, ви, напевно, теж у вас екстремальний зараз адреналін в крові, бо ви себе уявили, от ви зараз чинний, якщо чинний міський голова, і вас обступили люди. От що би ви достукаєтесь до них, коли вони явно настроєні на, не на конструктив, це м'яко кажучи? Так, але то було просто зроблено кілька днів перед тим. Ну, всі медіа про це сповіщали. Можливо, не треба було так сильно прискіпливо цю тему розганяти в інтернеті. Я так щось відчуваю. Ну, вона би від того не зникла. Давайте, я погоджуюся. Частину негативу, власне, несли журналісти безвідповідальні, які на цьому так званому хайпі хотіли себе розкрутити. Які мої думки є, так? Коли тільки почалася тема коронавірусу, так, і почали говорити ще десь два тижні тому, що ми будемо забирати наших людей, які не є хворими і не видають ознак хвороби, так, повертати назад сюди, і в них буде цей період карантину. І я собі думаю, цікаво, куди ж вони їх повезуть? Ну, напевно, на якусь віддалену, точно від населеного пункту, базу. Напевно, це буде або база міліції, або база військова. Військові бази віддалені бувають на полігонах. В моєму окрузі є найбільший полігон, Яворівський, в Україні. Думаю, боже, напевно, туди завезуть. І там відповідні є якісь місця, де вони їх будуть утримувати. Ніхто про це знати не буде. Ну, з цього підняли таку тему, та, і особливо то, що там почали говорити, то в тому... Ну, нема вже, чи скінчили, що можна було повній секретності це ж таке пробити. Це ж 45 українців. В нас є телефонний дзвіночок, вибачаюся. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, задавайте питання. Здравствуйте, здравствуйте. Я со Славянска, Донецкая область. Будь ласка. Граждане, да не переживайте вы, что вы за дикари такие, это наши украинцы, а? Да разве ж можно так себя вести, а? Ну, с каждым может такое случиться. Нас пригибали во время войны вся Украина. А вы вот так поступаете, ничего с нами не будет. Все будет у нас нормально, вот увидите. Да разве ж можно так, это ж не по-людски даже. Дякую, дякую. Ви знаєте, я думаю, не варто після цього навіть обговорити, бо дуже конструктивний дзвінок і в тему. А ми йдемо далі. Земельний марафон у парламенті триває. Сьогодні депутати займалися землею цілий день. Починаючи 6 лютого, розглянули трохи більше 1000 поправок з понад 4 тисяч. Майже всі правки, на яких наполягали автори, були відхилені. Між першим і другим читанням, зокрема, має бути внесена норма, вірніше, поправка про проведення всеукраїнського референдуму щодо продажу іноземцям українських земель. От ви щойно з парламенту. Пане Павле, ну ми зрозуміємо, що ці поправки, тисячі поправок, це є політична технологія для затягування. Це просто неймовірно. Тисячу, вже не тисячу говорять, 10, 19, 11, 60. Ще додається поправки? Ні, я маю на увазі, що не називають там 1100 перша, а 10.01, 10.02. Ну, та ви що? Що відбувається? Це знущання над парламентаризмом, якщо так взяти. Ну, напевно, так. Бо треба все одно демократично, демократія вимагає все розглянути. Які є мої думки, так? Реформа, ну, ринок землі потрібен, це 300%. Та він є, просто він не облікований і податку з цього немає. І замість того, і його потрібно запроваджувати поступово. І замість того, щоб обговорювати це питання теж з населенням, так, його просто, він забігає Верховну Раду, його навіть не заносять, а забігає сирий до другого читання. І сьогодні ми бачимо, як прийдеться ще кілька тижнів, просто сидіти всім в Верховній Раді, нажимати кнопки, а хтось один має, зараз там іде нашого колеги, 240 правок підряд. Він навіть
не встигає його говорити на кожну хвилину він бере, щоб щось говорити. Він не говорить по суті. А чому ви не працюєте з тими депутатами, які блокують прийняття, хоча б бо тому, що вони закидають, роблять вам, ну якби представникам монобільшості, роблять закид про те, що буцімто ви на вимогу це міжнародних, ну там валютного фонду і тому подібне, робите, що буцімто немає, що є так зване зовнішнє управління. Ну є ж такі думки, побутують в народі. Що це, власне, продавати землю іноземцям до 10 тисяч гектарів, це вимога чисто як Міжнародного валютного фонду. Ну, ви, власне, поясніть людям, от є у вас можливість. Є можливість пояснити. Насамперед, я хочу сказати, що замість того, щоб ми 3 тижні чи там 3 місяці сиділи над тими поправками в залі, перед тим наша монобільшість, до якої я не належу, повинна була займатися всеукраїнським діалогом про ринок землі, випрацьовувати якусь кращу модель, в центрі якої буде стояти там дрібний фермер, дрібний український аграрій, а не це перекручування, знову все те, що відбувається. Я вважаю, що це просто перекручування банальне. Дякую, пане Сергію. Власне, я, до речі, хотів би уточнити, тому що пан Павло сказав, що він на 300% за те, що земля була товаром. Ваша точка зору? Земля ніколи не була, не є і не може бути товаром. І український народ кістьми ляже за те, щоб зберегти українську землю. Та вакханалія, яка зараз відбувається у парламенті, це спроба просто віддати українську землю, українське майбутнє, наші ліси, наші водойми, могили наших батьків, просто віддати іноземним спекулянтам і транснаціональним олігархам. Це навіть гірше, ніж віддати державу олігархам або стати колонією. Бо немає у транснаціональних фінансових спекулянтів навіть своєї батьківщини. Тому цей закон необхідно не просто затягувати, його необхідно відмітати. І я переконаний, що все ж таки здоровий глузд переможе. І у Верховній Раді, тоді, коли пройдуть весь процес розгляду правок... А кожен день роботи Верховної Ради нам коштує, як платникам податків? Не знайдеться 226 голосів за цей клятий закон. Їх не вистачить. І все ж таки український народ переможе, і цей законопроект Верховна Рада відхилить. І це буде правильно. Опозиція цілком вірно поступає, що вносить правки, оскільки необхідно до цього, це знущання. До цього зеленої більшості хоч якось достучатися. Як то кажуть видатні українці, крапля камінь точить. І ось це повторення монотонне, що президент обіцяв вирішувати всі питання, ключові для держави, на референдумі. Будь ласка, запровадьте інститут референдуму. Запроваджуйте цей закон тільки після того, як проведете всеукраїнський референдум. Президент обіцяв, нехай президент робить. Ви знаєте, що теперішній закон, в теперішній редакції закон про референдум, він не працює. В нас немає сьогодні закону про референдум, але закон про Центральну виборчу комісію повністю дозволяє провести усю процедуру проведення референдуму. Зараз просто немає політичної волі у українського президента та українського парламенту для того, щоб запустити механізм всеукраїнського референдуму. Більше того, є проекти законів про всеукраїнський та місцевий референдум, які необхідно розглянути і ухвалити, які удосконалюють цю процедуру. І це одна історія. Ключова позиція у тому, що чому земля не може бути товаром. Ми можемо надавати за гроші право використовувати землю, але держава має контролювати, як цей господарник використовує землю, що він вирощує, які культури, чи він не зношує землю, чи він її правильно рекультивує, чи він її доглядає. Адже землю більше створити не можна. Це не квартира і не машина, яку можна створити. Я з вами тут погоджуюся, хоч з іншого боку, якщо б ви мали землю і знали, що ви не можете її продати, то значить ви тоді не маєте землі. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, ви в ефірі. Ваше запитання. Я можу говорити, так? Так, так, будь ласка. Опять я за землю вам хочу сказати. Землю продавати. І почнуть продавати землю, і селянам нікуди не подіться, тому що відберуть її. У нас є некоторі села, що поприїжджали і понабирали ці товаренти, а потім уже дивляться, щоб її купити. А ті люди, хто не хоче її продати, їх заставлять. Тому що їм нікуди буде дітися. Там скаже, в тебе всередині поле пає. Я тебе не пущу туди. А не продаси, даром забере.
таке воно буде серед продажу. Дякую. То правильно не видумується цими продажами. Якщо можна... Є земля в народу. І ще друге хочу сказати, що то з городів там ото кажуть, що да, треба ринок землі. По-перше, землю треба давати тим, хто живе в селі, а не тим городям. Городяни хай в городі беруть собі землю. Чи вони от живуть у городі, а там колись, да, робила там бабуся чи хто там, поставила її так. Вона собі живе спокійно. Дякую, зрозуміло. Дякую, дякую, зрозуміло. Ну, от, власне, така ніби стандартна ситуація, але разом з тим не стандартна, бо ми розуміємо, що ті всі є так звані агрорейдери, які просто тупо з комбайном, джонджіром приїжджають і збирають вже готовий урожай, не ними вирощений. І є так звана ситуація, коли, скажімо, виявляється більшість нотаріальних посвідчень, які там на 30-40 і навіть на 50-49 років, вони, як правило, потім так прописані, що коли людина та помирає, вона ну, не має правонаступника на той пай, і він лишається, по суті, так прописано, що вони продовжуються оренда вже навіть без орендаря самого. Так. Я думаю, погоджуся з колегою Сергієм про те, що, можливо, принаймні так внутрішньо виглядає, що на сьогоднішній день нема 226 за цей закон. В тому числі нема мого голосу. Але інша ситуація є так, що не є, можливо, такою небезпекою паї, які мають люди. Та, ну, дозволити їм продавати, це є нормально. Є ринок землі, бо в них його і забирають. Тому що люди, коли заключають договір навіть на оренду, вони що, беруть собі адвоката? Чи що? Ну, ясно, агрохолдинг зробив такий договір, який вигідний тільки йому. І людина підписує його, бо ніхто там їх в переважній більшості. А потім отримує за це буквально, як кажуть, 2 мішки дерева. Так, і якби ми дістали ринок землі, так, ми б зрозуміли його вартість, можливо, б вони платили більшу оренду або вкупляли в тих. Це перше. Але є та небезпека, що ми можемо так втратити в користь великих агрохолдингів мільйони гектарів українських земель з державного, які є зараз. Це вітчизняних агрохолдингів, які, по суті, зараз володіють. Сотнями тисяч гектарів. Або, що гірше, ще й іншими. Я поясню тут історію. Дійсно, люди, які мають пай і його не обробляють, і хочуть його продати, ми не можемо позбавляти людей цього права. Але хто має купувати землю у власність? Держава, Державний земельний банк і територіальна громада. У власність держави, у власність територіальної громади має переходити земля, якщо її не хочуть обробляти. З приводу того, чому українські, навіть латифундисти, українські олігархи не скуплять українську землю, а її скуплять іноземці. Ми дивимося, наприклад, Аргентини, наприклад, інших латиноамериканських країн. Транснаціональні фінансові спекулянти, вони мають необмежені фінансові ресурси. Абсолютно. Деньги – це бумага, і що напечатаємо? Більше того, саме міжнародні фінансові спекулянти і друкують гроші, і надають кредити державам, надають кредити урядам, і більше того, надають кредити і українському уряду. Скажіть, будь ласка, хіба для тих, хто надає кредити Україні як державі, для нього буде питання заплатити сьогодні за усю цю землю на 20 або 50 доларів більше, або не заплатити? Коли він побачить, що він зможе скупити повністю всю державу, він заплатить сьогодні на 1000 доларів більше, але потім українця на землі не буде. Потім буде, як в Латинській Америці, українці будуть страждати. Дякую. Від голоду, і це буде повторення 30-х років. Дякую, пане Сергію, сторіччя. На цьому я планую перейти до наступної теми, бо тому що ця дискусія, вона може нас тримати вічно. У нас є телефонний дзвіночок, і потім переходимо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка. Ви в ефірі. Зірвався. Так, і йдемо далі. Для справедливого чесного розслідування справ Майдану необхідно скасувати закон про амністію його учасників, переконана тимчасово виконуюча обов'язки директора ДБР Ірина Венедіктова. У Держбюро розслідувань також пропонують ухвалити закон про заочне засудження винних у справах Майдану. Державне бюро розслідувань ініціювало законодавчі зміни, які якраз і дозволять притягнути всіх винних осіб до відповідальності тих, хто зараз, в тому числі тих, хто зараз переховується за кордоном. Ми все робимо для того, щоб ті задачі, які стоять перед правоохоронними органами, з розслідування справ, пов'язаними з цими
для всіх нас болючими подіями 2013-2014 років були доведені до логічного і справедливого завершення. 20 лютого в Україні – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В ці дні 2014 року у центрі Києва ці дні були найтрагічнішими. За 3 місяці протестів загинуло близько 100 учасників Майдану та 23 правоохоронця, кілька десятків пропали безвісті, 2,5 тисячі постраждалих. І я, пане Павле, вам ще хотів би задати в тому ракурсі питання, що зараз уже говорять не про сотню, а говорять про 78. Бо виявили там людей, які не причетні до Євромайдану, до Революції Гідності. І разом з тим, в ситуації в тому, що зараз появилися списки, в основному складені з львів'ян, ви, мер, представляєте Львівщину, і які, власне, були причетні до провокативного стрільби, до провокативної стрілянини в бік правоохоронців тоді, власне, 20 числа. Чи не варто їх так само, ну, от, власне, от Бенедикта каже, що якщо судити, то і тих, і тих. Якщо амністовувати, то і тих, і тих. Я знаю особисто пані Ірину Венедиктову. Ми працювали разом в одному комітеті донедавна в парламенті. Знаю, про що вона говорить, і знаю, яка зараз тема розганяється в суспільстві. І я прийшов сюди до вас в студію після того, як завершив зустріч з родичами, ті, які є з мого району. Вони приїхали, родичі Героїв Небесної Сотні. Сьогодні вони зустрічалися з президентом, так? Вони зустрічалися з президентом. А, до речі, ви вірите, що президент сьогодні сказав, що ці пріоритетні справи, вони будуть обов'язково розслідувані. Це вже другий за чергою президент, який обіцяє родичам. Я не можу там судити, що зробить цей президент, чому не зробив попередній президент. Просто, говорячи з цими людьми, вони такі всередині чисті, і вони так вірять, що скоро настане справедливість, і правда переможе все. Я не хочу коментувати в сьогоднішній день цю ситуацію. Дякую. Пане Сергію, стосовно того якраз, що якщо судити, то всіх. Я цілком переконаний, що усі мають відповідати, якщо вони скоїли злочин. А правоохоронці виконували наказ? Правоохоронці... Ну, розумію, тоді можна тих, хто віддавав наказ судити, теоретично. Секунду. Усі, хто стріляв, хто брав до рук зброю, необхідно, які скоїли правопорушення, їх необхідно притягати до відповідальності. Ви говорите про сторони протестувальників. Я кажу про всіх. Я кажу про всіх. І дійсно, велика трагедія для всіх українців, не тільки ті протестувальники, які, я впевнений, дійсно йшли на протести за покликом сумління, за своїми ідеологічними там покликаннями. А хто давав наказ з дерев'яними щитами, з патиками йти на озброєних людей, правоохоронців? Це питання. Я, на щастя, не брав участі у Євромайдані. Я скажу відверто, і у ці трагічні дні я перебував навіть за кордоном, я перебував у Відні. Оскільки я не хотів мати жодного стосунку до цього, адже я бачив, що це скоріше технологія, аніж технологія кольорових війн, кольорових війн та кольорових революцій, а не якісь органічні акції протесту. І я скажу відверто, що трагедія у тому, що хоча б одна людина загинула. І мені тут безвідносно до того, вона стояла по один чи по інший бік барикад. Більше того, що за результатами обстеження там правоохоронців, патологоанатомічних досліджень, і правоохоронців, і інших жертв Майдану, побачили, що багато хто вбитий тими калібрами, які не були на озброєнні у правоохоронців взагалі. І в спину стріляли. Це також інша історія. Ще одне питання. А чому позрізали дерева на Інститутській? Чому позрізали дерева на Грушевського? Вибачте. Ліхтарі і стовби теж позрізали, які там мали дірки від отворів. Виникає питання, чому? Хіба це не наводить нас на припущення, що вигодоотримувачі Майдану, зрештою, були його певного роду організаторами? І чи не були зацікавлені у тому, щоб були якісь сакральні жертви? Я дуже боюся, я не хочу у це вірити. Дякую. У нас тепер є можливість, в зв'язку з тим, що нас дивляться і по той бік фронту, мають на увазі на тимчасово непідконтрольній території.
уважно відслідковують, до речі, кожне наше слово, яке тут сказано в студії. Давайте вас, шановні, по одній хвилині для того, щоб в такий важкий день, коли всі згади там ПВК, чи коли сьогодні, власне, і ветерани правоохоронців збиралися у пам'ять про загиблих своїх колег, щось таке сказати об'єднуюче. Ваша черга, пане Павло. Я думаю, що коли я був студентом Українського католицького університету у Львові, ми їздили з вертепом і в Луганськ, і в Донецьк. І я дуже вірю, що настане цей рік, коли ми знову зможемо вже з дорослими вертепами їздити і на Луганщину, і на Донеччину, і в Луганськ, і в Донецьк до наших українців, показувати наші традиції, які об'єднують нас. А сьогодні треба просто, напевно, помолитися або думкою подумати про тих людей, яких нема, а вони були там невинно убієнними. Ось так. Дякую. Ваші 30 секунд. Я особисто 3 дні запалюю вже свічку. Свічку пам'яті за кожного, хто загинув під час цих трагічних подій. Я закликаю кожного і у Донецьку, і в Луганську, і в Києві, і у Харкові, і у Львові також запалити свічку і, знову ж таки, подумати про тих, хто загинув, і подумати про тих, хто вижив. Особливо в контексті того, що зараз іде загострення і стрілянини там, власне, на лінії розмежування. Складна сьогодні у нас була тема. Сам кінець про фортуну. Американський водій, який вирішив прибрати у власному автомобілі, збагатів на мільйони. Чоловік пилососив в салоні і знайшов 20 монет по 25 центів. На ці гроші він вирішив купити лотерейний квиток. І виграв 250 тисяч доларів. Вірте в себе, час програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете дивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас в Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.